Зробимо ТНЕУ частішим. Саме під таким слоганом була зорганізована студентами різних факультетів акція «Еко-день у ТНЕУ». Адже тільки з тебе починається чистота. І цим ми зробимо країну чистішою. Чи багато ваших студентів, тобто з вашого факультету, приймають участь у сьогоднішній акції «Еко-день ТНЕУ»? Бажаючих було багато, ми вибрали 25 найкращих. Я зрозумів. А чому ви не брали більше? Ну, власне, зараз модульний тиждень, крім того, багато студентів мають модулі на пари. Ми брали ті, які вільні від занять. Що ви можете сказати про сьогоднішню акцію? Доброго дня. Сьогоднішня акція в нас відбувається в рамках такої великої нашої масштабної програми «Еко-університет». Я як представник факультету обліку і аудиту, ми розпочали цю акцію біля нашого рідного корпусу номер 2 із посадки алеї Троянд. Ми, наші студенти, випускники, п'ятий курс, спеціалісти, магістри, бакалаври, висадили 70 Троянд. От, і зараз ми продовжуємо прибирати, причепорювати нашу ділянку біля першого корпусу. Ну і відповідно працюємо, спілкуємося, радіємо гарному дню. А скажіть, будь ласка, а хто буде доглядати за вашою алеєю Троян? Ну, ми домовилися з адміністрацією університету і факультету, що це буде спільна робота. І наші студенти, і адміністрація, ну і звичайно адміністрація університету. А скажіть, будь ласка, а студенти з заохоченням йшли на цю акцію? Так, студенти з заохоченням йшли на цю акцію, всі в нас працюють по добрій волі. От, нікого ніякого примусу немає. Може, це у нас свідомі студенти.